Сьогодні очільник Закарпатської ОВА Віктор Макета привітав колектив територіального управління Служби судової охорони в Закарпатській області з професійним святом. Про це він повідомив на своїй сторінці в Фейсбук і додав наступне. В умовах воєнного стану працівники служби продовжують гарантувати безпеку і стале функціонування судової гілки влади в Україні. Дякуємо за службу та відданість українському народові. Ми пишаємося, Закарпаття пишається, підсумував Віктор Микита.